У мене на даний момент п'ятеро дітей. Віком йде від 2 років. У мене 2 хлопчика, молодших їм 2 рочки і 8 років. І 3 дівчинки, одній 13 і 2 по 15. Поки я можу, поки молода, поки Бог дає сили, я планую не залишати цей момент, тому що шкода багато дітей, які лишаються без батьків. І це глобальна така проблема, я вважаю. Тому що дітей все народжують і все більше від них відмовляються.